Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже крутий гість, людина, яка стабільно десь раз на півтора-два місяці з'являється в нашому ефірі, і дуже рідко її слова, прогнози, аналітика розходяться з тим, що є в реаліях, тому що вміє людина, от і досвід є, і головне, інтелект дозволяє робити дійсно якісь прогнози, які потім справджуються. Я не втомлююсь нагадувати, що саме ця людина була першою в Україні, хто передбачив президентство Володимира Зеленського. І сталося це ще в 2015 році. Тому, да, я б до аналітики цієї людини, повторюся, ставився дуже і дуже серйозно. Якщо ви раптом не зрозуміли, хто це відомий український викладач, аналітик, публіцист, політтехнолог Віктор Бобиренко. Вітаю вас, пане Вікторе. Доброго вам здоров'я. Дякую, що ви знайшли час і приєдналися до нашого ефіру. Ну, а тепер, власне, про що поговоримо? Звичайно, про що відбувається у нас зараз, які події. Так от, перше ж, напевно, питання, яке всіх дуже, я думаю, цікавить, і про це варто говорити, продовжувати, хоч це і було тиждень тому, але воно напряму, насправді, скажімо так, впливає на те, яке майбутнє очікує Україну. Це історія, звичайно, з тим, що раптом вилізла історія, що Валерій Залужний стане послом у Великій Британії. Пропоную цю тему ще раз підняти. Цікава ваша аналітика з приводу чого, чому так сталося. Нагадаю, що британці агреман досі так і не узгодили, до речі. Причому, за моєю інформацією, для британців це стало великою несподіванкою. Я би так сказав, м'яко кажучи, тому що до останньої секунди туди передбачався Дмитро Кулеба, а не його місце. Наскільки я знаю, мав піти. Боже, я постійно забуваю прізвище цього діяча Офісу Президента, який у нас ходив в воєнній формі і з шевронами, хоча не мав ніякого стосунку до Збройних сил. Але не суть важливо. Так от, дуже цікаво цей момент. Я спочатку пропоную провод першу половину про політику, а далі вже в міжнародку перейдемо. Цікава ваша точка зору. І, скажімо, чи пов'язані ці речі, знову ж таки, з тим, що як не крути, але що б там не розказували про Майдани 3, але в Офісі Президента все одно бояться дати 20 травня, коли закінчуються формальні повноваження президента Зеленського. Звичайно, це нічого не означає, він продовжить бути президентом і далі, але все одно ця дата фруструє цих людей. І от, власне, тому виникають такі історії. Прошу, дуже цікава ваша точка зору, що це, кому це, як це, Залужний, Зеленський, прошу. Скажімо так, це призначення Залужного дуже вигідне Офісу Президента. Чому? Тому що Офіс Президента, як і сам президент, складається з нарцисів, які дуже ревнують до слави інших. Чому я кажу про них і всіх як щось одне? Чому? Тому що у нас сам Зеленський Володимир Олександрович – класичний нарцис. Він звик до того, що він головний в театрі під назвою «Життя» там, чи «Планета Земля». Да? Він мусить бути на перших ролях однозначно. І якщо хтось на сцену виступає, мало того, якщо комусь аплодують більше, ніж йому, а ми бачимо з соціологічних опитувань, що Залужному аплодують більше, що Залужного вважають символом перемоги, і мало того, Залужного почали виборці, які розчаровуються в Зеленському, приміряти на майбутнього лідера нації. І це, звичайно, спричинило якісь у Володимира Олександровича ревнощі. Ну, не якісь, а конкретні ревнощі. Мало того, є приказка «свита робить короля», але і король робить свиту. Тут взаємозалежність. І всі, хто в Офісі Президента, вони теж себе вважають непререкаємими авторитетами. Вони думають, що вони керують політикою, направляють політикою. Вони впевнені в своїй абсолютній непогрішності, що вони завжди праві. І тому у них є там реальна обідка, що чомусь аплодують не їм. Да? Тим більше, якщо там у Зеленського там 67 ще рівень підтримки, то там у Верховної Ради, в Офісі Президента, особисто у Єрмака, там відсотків 17. Як він такий от весь із себе, весь хороший, красавчик, молодець, йому не аплодують. І тому це корпоративне у них, да, от нелюбов до Залужного, як до людини, яка, як от в російській казці, в пушкінській, я вибачаю, що цитую росіян, тут русських, верні, авторів, там, як, але у Пушкіна було дуже красиво там в цьому плані. «Світ моє зеркальце, скажи, да всю правду доложи, я ль на світі всіх мілеє, всіх румяні і білеє, а тут хоп, нет,
Нет, кажуть, Володимир Олександрович, не ти всіх рум'яній там і білеє, там, типа. Ти прекрасен, спору нет, але там і далі по тексту по Пушкінському. Ну, хто кому 40 плюс, ті всі цю казочку в дитинстві точно читали. От. І маємо що? Маємо ситуацію, коли якби не складушка виходить така. І тому придумуються якісь речі. Чому? Ну, до речі, так і не озвучили. Чому ж? І саме головне запитання, яке зависло в повітрі, і на яке не дав відповіді Зеленський, от не так давно, 24 лютого, менше місяця тому, він давав таку конференцію, 25 лютого, з приводу 2 років війни, і японський журналіст запитав йому, так за що ж зняли Залужного? Ну цікаво, він там, ой, типа, не ваша справа, там, ну зняли, це наша внутрішня справа. Але ж, Володимир Олександрович, всі так само задаються питанням, за що зняли Залужного? Просто от візьми, скажи, перше, друге, третє, четверте. Тому що там офіс президента не міняють, незважаючи на всі зашквари. Навіть там Кирило Тимошенко був, пішов рік тому, тому що вже союзники просили під милий бік, ну звільніть цього корупціонера. Він знову намалювався вже в цьому... В Міністерстві оборони він намалювався, як ось радника. Міністерство оборони, да. Там в ранзі скромного помічника, але ж ми розуміємо, що він скромним не може бути. От і ми маємо таку дурнувату ситуацію, що коли нам не пояснюють взагалі ходи, а посада головкома, ну я би сказав, ну друга по важливості зараз в державі, а фактично, можливо, десь і перша, от його знімає і... Знову ж, треба знати українську ментальність. В українській ментальності є такі поняття «право», а є «справедливість». Да? То право більш таке процедурне питання. Має право Зеленський звільнити Залужного? Так, має. Він звільнив. А справедливо це? І люди кажуть, ні, це несправедливо. І тому це особливо потребує пояснення. Але Володимир Олександрович забувся суспільству, якби щось розказати, щось попередити. Ми маємо буквально вчора, там, чи сьогодні, чи позавчора, ну, днями, нове дослідження, що рейтинг Зеленського впав на 13 пунктів. І, мало того, дослідження проводилось в першій декаді лютого. Тобто, якщо це ще той, досліджували до зняття Залужного. Там тільки знали ми на той час про конфлікт, що конфлікт існує, але ще тоді не зняли. Тепер після зняття ми можемо констатувати, що ще його більше рейтинг попливе. Чому? Тому що самозакохані нарциси перебувають на лаврах і думають, що все їм зійде з рук. Мало того, я більш ніж певен, що була така типа розмова, ну, наприклад, Подоляка як головного політтехнолога Офісу президента, ну, з Зеленським, де Подоляк схиляє, ну, ссилаючись на свій авторитет, типу, Володимир Олександрович, от я вас увіряю, що рейтинг – це така штука, що український виборець має пам'ять, як у рибки Гупі, що всі Залужно забудуть, варто його лише десь відсунути там на краю ікумени, да? От, і його швидко забудуть. Чому? Тому що, от, наприклад, а хто пам'ятає там Надю Савченко, да, там, а хто там пам'ятає там ще якихось героїв, які ще там 2-3-5 років тому були там в рейтингах, бігали, а зараз там про них і вже забули. І от Володимир Олександрович прийняв рішення, дуже популярного в народі і непопулярного в офісі президента генерала Залужного зняти і відправити якби подалі там, а куди ж його, ну послом в Британію. Але тут помилка. Помилка виявляється політична в чому? Перше, що якщо розлюбили уже Зеленського, а розлюблюють його другий раз, у нього рейтинг уже злітав всього до 23%, в лютому, умовно, 23 лютого 22 року, десь Зеленського любило менше чверті громадян України. Да? Потім його полюбили, бо не втік. Він не втік і за це полюбили, ну да, тому що неочікувано, всі думали, що він слабак, а він, ну там, є там, да, щось. От, і він не втік, його полюбили назад, а тепер розлюблюють назад. І вже в третій раз, ну, точно не полюблять. І хотілося б сказати Подоляку, що, Міша,
не тіште себе ілюзіями. Тобто, от, ну, вже рейтинг його Зеленського, ну, щоб він ріс, ну, треба Кремль взяти, я не знаю, Путіна особисто там привести в клітки. Тоді, можливо, але я, ну, не дуже вірю, що навіть якщо Кремль візьмуть, то героїв народ оголосить іншими. Да? Тобто, рейтинг не підніметься. І якщо навіть десь, ну, от, щоб ми розуміли, стратегія Офісу Президента на найближчі вибори, а вони про це думають весь час, це як не допустити Залужного на вибори. Все. Тобто Залужного не буде, не буде проблеми. Але хочеться сказати Міші Подоляку, буде хтось інший, тому що будуть голосувати за будь-кого, не за Зеленського тільки. За будь-кого, аби тільки не за Зеленського. Так само, як голосувала багато, велика група виборців за Зеленського, аби не за Порошенка. От тут тільки, ну, за кого завгодно тільки не. І це от Зеленський то повторить ту саму карту. От, це перше. А друге, а хто вам сказав, що Залужного забудуть? Це ж не Надя Савченко, яка просто з вертольота упала і там дулі показувала в Росії на суді. Ні, це вже символ нашої перемоги. І особливо, якщо не буде таких яскравих перемог, як навесні 22-го і восени 22-го, от, я вважаю, власне, і перемогою, хоч і не дуже там і великою, але наш контрнаступ влітку минулого року, тому що він не був провальним. Ми накрашили там орка будь здоров, от, хоча, можливо, і не такий показовий, як Харків там чи Херсон. Да? От, але між тим, для вже цілого покоління українців Залужний – це символ перемоги. І тобто не факт, що його забудуть. Не факт, що він там десь затіряється в лондонських дєбрях. Да? Пане Вікторе, а може бути, вибачте, що я вас перебив, просто дуже важливий момент. Ми так говоримо, ніби він уже туди поїхав. Я нагадаю, що британці поки що Агреман не підтвердили. Це перше. Друге, я підкреслюю, це я вже можу сказати, бо я провів своє розслідування, повірте, я не можу казати всіх джерел, але я стверджую, що британці насправді дуже шоковані були таким ходом подій, тому що з ними домовлялись зовсім про інше. І головне, от я останнє перепитаю, все, передаю вам слово назад. Для чого це Залужному? Він вирішив, що просто не сидіти на 1700 гривень в підпорядкуванні Міноборони, де йому не дають ніяких посад, що краще вже хоч щось нічого. От, вибачте, а це важливий момент, який, мені здається, впливає на хід наших з вами аналітичних розвиток далі. Прошу. Я точно не знаю, чому Залужний на це не погодився. Ну, мабуть же ж тому, щоб, да, щоб його не послали, я це називаю, сосульки считать на даху Міністерства оборони, да? Тобто, коли його якби і не звільняють зі служби, але не дають посади, а йому ж не можуть дати посаду ротою чи батальйоном командувати. Да? Тобто для нього придумають якусь або незначну посаду, або правильно, як ви кажете, він сидить в розпорядженні Міноборони без посад. Да? Там приходить 8, уходить там 18 і ні за що не відповідає, але там всі на нього дивляться, як на збитого льотчика. Да? І можливо, йому щось запропонували. Можливо, це для нього. Ну, я хочу пояснити його мотивацію, тому що кажуть, а навіщо він погодився? Я думаю, що, ну, можливо, у людини мотивація бути потрібним на будь-якій посаді. Да? І в Британії він все-таки може бути ефективним. Ну, не менш ефективним, ніж той ж самий Кулєба, і чим був до нього Пристайко. Хоча Пристайка я високо ціную. Да? Він, ну, от, молодець. Ну, особливо ж ми ж все ж в порівнянні. Да? В порівнянні. Можливо, він буде ефективніший за інших, тим більше, що ми знаходимося в стані війни, і військовий в ранзі дипломата буде, ну, як мінімум, не гірший. Тим більше, що до нього пієтет. Це все-таки не кожен може стати в один ряд з тим самим Наполеоном, а, по-моєму, ну, 2-3 полководця, які так само били русських, як Залужний. Да? У Наполеона що там? Аустерліц. Там під Бородіно він надавав їм, ну, і під пресі Шелау, да, там, типу, в цьому, в Прусії. Ну, три великих перемоги над російською армією у Наполеона, три великих перемоги у генерала Залужного над російською армією. Вони в одному ряду. Кожний поручик хоче тим, хто в клубі Наполеонов стоїть. От, і це для нас уже ресурс, просто що кожен захоче просто пожати йому руку. Це насправді в дипломатії це найцінніший ресурс, а не процедура. І це довело те, що західні дипломати з нашими
говорять, хоч вони приходять в флісочках і в кедах, да, там, як Кулеба приходив на переговори з Блінкеном. Мене шокувало це, ну, але Блінкен витримав паузу і не розчарував. Ну, тобто повівся дипломатично. То якщо Залужний особливо прийде десь в смокінгу і в кроватці, то він, ну, він просто влюбить в себе. Ще західний естеблішмент. От, я думаю, що генералу підкажуть. Ми матимемо ситуацію, що генерал ефективний. І саме це може бути мотивацією. Тому що ми чомусь думаємо, що тепер у нього має бути єдина мотивація, там, ну, ненависть або роздратування, або нелюбов до тих, хто його всупереч його, ну, можливостям відправив. Да? Тобто, ну, ми бачили найвищу ступінь несправедливості. І чомусь ми думаємо, що після цього він має бути ображеним. Ну, так, да, але ж він може наступити на горло власній пісні і піти бути корисним, де він може. Правда, не считати сосульки на даху міністерства, а піти і щось робити для України. Гроші для нього не мотиватор. Там ще вони вкидають же тему, що там, типа, за 50 мультов, типа, за 50 мільйонів євро домовились, що обмін там його на посаду. Я хочу наголосити, він отримав від одного, ну, американця чи канадійця українського походження, не пам'ятаю, але мільйон доларів отримав в спадок і тут же його задонатив в ЗСУ. На відміну від реального мільйонера Володимира Зеленського, який забуває це зробити. От я не забуваю, ви не забуваєте. Більшість людей донатять, хто куди може, на поранених друзів, на дрони, на зброю, на що завгодно. І тільки в Офісі Президента про це забувають зробити. Так я прошу, що, звичайно, для британців це було несподіванкою. З ними не можна по-пацанськи, розумієте? Не можна на корточках. От джентльмени тримають марку, коли ви приїжджаєте в кедах до них. От, вести переговори, і добре ваш лідер, хорошо там, в якомусь там, зараз он і Медведєв для сміху одіває весь час такий сюртук а-ля Френч, да, там під Сталіна закошує. От, ну хай Володимир Олександрович, ну а зачем Кулеба в кедах ходить на прийоми? Ну, мені це не можна зрозуміти. І вони терплять, от вони показують свою марку, свою суть, свою породу, да? От, і тому вони не подали виду, і ми тільки знаємо там з кулуарів, да, що їх це шокувало, що подали Залужного, коли готували іншого. Знову ж люди розуміють, що це не посада для Залужного, вона замала для Залужного. Генерал переріс, генерал світового рівня, я ж кажу, в клубі Наполеонов, і його послом в Туніс ще відправте в тому фільмі. Ну, в общем, бред і маленька тележка. Але я думаю, що, власне, якщо, дасть Бог, закінчиться воєнний стан, військовий стан, то для генерала і звідти буде нормальним стартом в політику прийти. Так що десь так. Да. Ну, якщо він захоче, бо ми постійно, знаєте, от я ж кажу, в президенти Залужного висунув Офіс Президента. Давайте не забувати про це. Ніколи сам Залужний про це ні звуком, ні духом не говорив. Тому навіть якщо він вирішить, що йому це не цікаво, то він має на це повне право. Я просто нагадаю для всіх, що це важливий момент. Я би уточнив, дуже багато членів громадянського суспільства, відомі бізнесмени, політики, громадські діячі, які з ним про це заговарювали і там казали, ну, типа, іди, да. Да, да, ну, типа, ми за тебе, ми там і гроші дамо, кажуть, Мазепа за це, і тепер по кутузкам чаліться, да, за те, що такі пропозиції давав. От, якби є суспільний запит, а Офіс Президента лише почав мірять, і почав мірять, і злякався. От, вони ж ніколи не давали оці заміри свої в публічний простір. А я от, у нас в польові роботи ж проходять ж в областях і проводять там деякі заміри соціологію мої колеги. І я бачив це, ну, я не можу ручатись за ситуацію по всій країні, але, наприклад, коли я бачу 60-70 анкет, які робляться в Сумській області, то я
Уже ж тенденцію розумію, хоча понятно, що це не репрезентативне. Виборку ділять 2000, з них там на Сумську область попадає там 70, хай 100 анкет. Ми розуміємо, що це не все. Але тенденцію видно дуже чітко. От, то це суспільний запит зробив, запит на Залужного, вибачте за тавтологію, тому що є суспільний запит на патріотів, є суспільний запит на ветеранів, умовна партія Залужного теж побила б всі рекорди і точно б запхнула за пояс слуг народу, є запит на патріотизм і порядність. Він, власне, підпорядність, підпорядочно свого пацана закосив свого часу і Зеленський, і на цьому запиті в'їхав на Банкову. Да? Він переміг, тому що люди мало розуміються на всьому, але запит на порядність є в будь-якому суспільстві, а в українському тим паче. Знову ж, наша ментальна особливість і відмінність, як від росіян, так і від європейців, це коли ми справедливість ставимо вище права. І тому відбувається, да, мав право, но зробив нехороший чоловік, редіска, що він так зробив. Чому? Хоч і мав будь-яке право, це несправедливо, і все. І для українця оце не... Це дуже погано. Ще Юлія Володимирівна казала, справедливість є, і за неї варто боротися. Це наше прокляття. Ми зараз за справедливість і боремося. Тому що Путін несправедливо на нас напав. Для українців це ментальна образа. Я згоден з вами, але це наша велика проблема. От коли ми почнемо право ставити вище за так звану справедливість, якої насправді нема, от тоді ми станемо західного ментального світу. І поступово будемо переходити до більшого масштабу вже подій. Власне, от ви сказали про суспільні настрої, мені от дуже цікаво зрозуміти ось що. З моєї точки зору, Володимир Зеленський, якщо ми оцінюємо загальну от саме внутрішню ситуацію, зараз, навпаки, мені здається, відчуває себе на коні. Тобто він прибрав ту проблему, яка для нього була найбільша, це Залужний, ніяких інших реальних конкурентів у нього немає. Ну, воно може під час війни і добре, але ми ж говоримо про те, що, і оце трошки далі ми поговоримо про логіку розвитку подій, що може бути далі з точки зору там виборів, коли вони можуть бути, заморозки конфлікту і далі, там, так далі, тому подібне. Так от, з приводу суспільних настроїв. Чи не здається вам, що Зеленський навпаки відчув себе знову в силі, на коні, дуже спокійно, і далі, скажімо так, його чудова команда буде продовжувати просто дочищувати всіх своїх конкурентів, всіх, хто з ним не згодний, для того, щоб вийти на вибори, коли б вони там не сталися, на ситуацію без альтернативності, коли просто ніхто інший просто не встигне, ну, я не знаю, щодо парламенту, а от щодо президентства, точно ніхто б не встиг інший, окрім нього, підготуватися. Бо мені здається, саме на цю штуку вони і ставлять. Абсолютно погоджуюсь, абсолютно погоджуюсь. Тобто стратегія виборчої кампанії не допустить альтернативи, реальної альтернативи. Тобто хай буде там хтось, вони будуть абсолютно зло ліпити далі з Порошенка, щоб він не став реальним конкурентом. Вони будуть навпаки там десь давати ще трибуну Юлії Володимирівні, щоб вона теж там мала свої якісь там 7-10%, да, можливих там Бойко. У них є Арестович, як клон Бойка. Да, ми бачимо, що Арестович перепрошився і тепер говорить про там, що велика Україна не може бути без руської культури. От це теж його зазіхання на певну електоральну групу. От, тобто будуть вони говорити про те, що в кожну якби групу дати по своєму кандидату, але основна група виборців це яка шарахається від одного до іншого, щоб не дати їм іншої альтернативи, крім Зеленського. Власне, ми бачимо таке ж саме у Путіна, да? Коли там всі, хто маломальськи міг десь щось там вискочити, їх просто взяли і прибрали. І тепер є Путін, і є там ще кілька людей, яких ми не цікавимося, наскільки, скільки їх там і хто вони. От я колись там читав, навіть прочитав, але вже й забув про них, про всіх, наскільки вони маловідомі, нецікаві, вони не є альтернативою реальною, вони просто так, якби підтанцовка Путіна. От, і, власне, наш Офіс Президента хоче зробити таким чином. Чи вийде у них? Ну, якби вибори були, скажімо, наступного тижня, і в них не брав участь Залужний, то я би сказав, що Зеленський виграє. Якщо ж
все пройде нормально, і, скажімо, вибори будуть після війни, то навіть тих 2 місяців, попереджаю, вистачить для того, щоб люди зорієнтувались і вибрали когось одного, аби це був тільки не Зеленський. Так само, як рейтинг Зеленського в листопаді 2018 року був на рівні 7-12%. Після новорічної ночі всі вирішили, і хто був там вибирати, всі ж думали, там між Порошенком чи Юлією Володимировною, да? І всі, о, а тут Зеленський. Ну, давайте там за Зеленського. Чому? Ну, тому що аби не Порошенко. Я зрозуміло, що по Порошенку тоді проїхались катком. Катком проїхались і, ну, власне, спочатку і так ж буває, зачистили поле, а потім, ну, на зачищене поле зайшов Вася Голобородько, він же ж Володимир Зеленський, і сказав, от дивіться, порядочний, бачили в фільмі, так оце я. І на запиті людей на справедливість і, саме головне, на порядність, Зеленського вибрали. І цей запит залишився, але мало того, включаються інші запити. Всі розуміють, що команда некомпетентна, і додатковий запит, тобто найвищого рівня запит, скажімо, запит номер один – це порядність. Далі запит – патріотизм. Ну, вони рівнозначні. Да? А хто сказав, що слуги народу там, і весь офіс президента, вони і порядні, і патріоти? Та ну нафіг. І третє, а от що некомпетентні, так вони всі некомпетентні, в тому числі їхня некомпетентність вони звали на шашлички. От некомпетентність там в стратегічних рішеннях, вміннях підбирати і розставляти кадри, да, там, типа, вміннях комунікувати з народом. Оця вся некомпетентність – це третій запит. І от третій запит, нам потрібні зараз, люди хочуть патріотичних, порядних, компетентних. І команда Зеленського не вписується ні з якого боку. Да, звичайно, у нього залишаться фанати, які йому будуть вірні до кінця. Його небритості, його голосу, який когось дратує, але хтось закоханий в той голос. Да? І у нього залишиться все одно там 15-20% своєї електоральної групи. Але основна електоральна група в Україні – це ті, хто хочуть трошки халяви, але запити з'являються. Тобто патріот, який принесе багато халяви. Бабулєтов, не треба працювати, я вам і так гроші достатньо. Ну, тобто це скрите лівацтво. До речі, для українського виборця, от характерно, всі ж антикомуністи, ну, тому що комуністи багато наробили тут справ, да, від Голодомора, від сталінізму, і от у нас всі, наче антикомуністи, ну, в більшості свої антикомуністи, і дітей вже понавучували, діти, які комуністів і не бачили вже, але вони від батьків чули, що комунізм – це погано, погано, погано. От, але в душі підсвідомо все одно ліваки. І тому любий популізм, там, типу, я дам вам все, от, весна прийде, сажати будемо, а вчителькам по 4 тисячі доларів, це завжди зайде. Да? Завжди зайде. От, але між тим трошки зміщується. Зміщується, що люди вимагають не лише порядності, а й компетентності. Офіс президента не вважають ні порядним, ні компетентним. От і все. Тому у Зеленського, якщо вибори підуть, ну, якщо вибори будуть, скажімо, чесні, без підтасовок, то Зеленський вже вибори не виграє. От, ну, це якби то. Але намагатися вони будуть. Мало того, вони впевнені, ну, як нарциси, вони впевнені в своїй непогрішимості, і тому там, типа, а як можуть нас не вибрати, як ми спасли Україну? Mm-hmm. Справа в тому, що Зеленський абсолютно впевнений, що це він, а не Залужний, спас Україну. Що не ми, які не втекли теж. Що не Суми спасли, які стали в оточення і відбивалися, поки не прийшла підмога, да? Не пустили русню в свій місто. Що Суми тут ні при чому, Володимир Олександрович, от хто спас і Суми, і всю Україну. Хоча, ну, це, ну, як то моя мама казала, дурень думкою багатіє. Це точно. Ну, десь так є, тому що народ, навпаки, впевнений, що це якраз спільне наше зусилля, наш цей спільний патріотичний підйом, і спасли, і врятували Україну. Так. Да.
Так, добре. А тепер давайте от піднімемо зовсім до великих горніх висій. От до чого? Загальна логіка подій. Ну, от окей, ми обговорили, там, понятно, що тактика Офісу Президента Зеленського не міняється всередині, з'їсти всіх конкурентів заздалегідь і так далі. Це все ясно. Але тепер найголовніше, коли ці вибори можуть відбутися? Відбутися вони можуть, звичайно, тільки після війни. Ми навіть не будемо починати цю тему розкручувати з приводу типа нелегітимності Зеленського. Не тому, що там ми робимо Майдан 3 і агенти Кремля. Ні, просто тому, що це реально бред з точки зору реально конституційного права, він буде залишатися президентом, дійсно. У нас, давайте не будемо фігньою страждати, і його легітимність насправді ніяким чином тут не страждає. Є поняття обов'язкове продовження конституційності влади, і вона має продовжуватися і Верховної Ради, і президента. Ну, на жаль, чи на щастя, це так є, має бути. Тому тут нема сенсу що це обговорити. Ми говоримо про те, що реально вибори можуть відбутися тільки після того, як будуть відмінений воєнний стан. Окей. Але от тепер постає питання з приводу, в принципі, тактики нашої стратегії у цій війні, точніше, тактики нашої влади. Ми бачимо те, що відбуває, мені складно знайти культурне якесь слово, привіт, Нацрада, з приводу того, що відбувається зараз в Верховній Раді, де реальна криза, де вже 3 тижні керівництво «Слуг народу» відміняє, ви вдумайтесь, просто сесійні засідання, тому що у них просто нема голосів, немає людей. По факту ніякої коаліції там давно нема. І саме смішне, що зовсім скоро Верховна Рада має голосувати купу євроінтеграційних нових законів, а голосувати нема кому. Тому що і слуги всіх депутатів карають, що їх не випустять з країни, нічого не дадуть, забирають у них навіть можливість їздити за кордон, при цьому ставляться як до бидла, але при цьому, йдіть, голосуйте, тут ми вам скинемо і так далі. Ну, призводиться до таких результатів. І в мене єдине питання, на що розраховує пан Зеленський? Тобто, з таким розкладом, з тою ж мобілізацією, з усім решта, про якусь перемогу, що ви сказали, там, кордону 91-го року, якось не зовсім воно скидається. Натомість, я думаю, ви це теж помічаєте, пане Вікторе, що дуже сильно активізувалися розмови про заморозку конфлікту. Ми бачимо, знову вилізли китайці, які цілі турне світом. Ми бачимо, пан Макрон почав активізуватися, який відчув кров, таке враження, і зрозумів, що Франція, як ядерна країна, має, якщо, не дай Бог, ця заморозка починається, значить, мовляв, ми тут теж застолбимо за собою місто. Ми бачимо, що, в принципі, німці про це говорять, у американців багато хто. Вчора пан Борель навіть сказав, що доля цієї війни буде вирішена ще до американських виборів. Це ж я не придумую, це пан Борель сказав вчора. Навесні і влітку вже цього року. То може насправді, я не знаю, вибачте за довгу промову, далі передаю вам слово, але може дійсно справа в тому, що ми чогось не знаємо, і насправді йдуть якісь таємні перемовини про щось. Тобто нам розказують одне, а насправді йдуть інші абсолютно якісь перемовини, де у, скажімо, нашої влади якісь інші водні, і тоді, може, їх дії більш логічні, ніж нам здаються на даний момент, бо вони щось знають, бо вони бачать якісь речі, які відбуваються. Може, тому вони так і Залужним поспішили. Ну, не знаю. В общем, вам слово, пане Вікторе. Може, вся справа йде до заморозки конфлікту під крики «Ура, ура, ми побідімо, візьмемо Москву»? Дійсно, тут про що треба говорити? Що ніхто в Європі і не говорить про мир. Да? У нас чомусь, особливо після перемог 22-го року і очікувань 23-го року, склалося враження, що ми переможемо. От виженемо росіян, Путін скаже: окей, ви мене вигнали, я програв, да, там, це як шахматна партія, я програв, окей, здаюсь, давайте підписувати мирний договор, ми вам там випишемо, як написано і в стратегії миру Зеленського, що і виплата репарацій, давайте, ми согласні на все, то що ми, програли цю партію. От, зрозуміло, що цього не буде, і давайте відштовхуватись від того, що мир неможливий. Чому? Хоча б тому, що в Конституції Російської Федерації написано, що той, хто буде висувати якісь пропозиції сепаратні, той карний зрадник і отримує від 10 до пожиттєвого. Да? Дзеркально в українській карному кодексі написано, що той, хто скаже, що а давайте Крим віддамо Росії, хай вже там, аби був мир, ліж би не було війни. Да? Це карний злочинець від 10 до пожиттєвого. Тобто жоден з політиків цього навіть заявити не зможе. І тому єдиний варіант – це дійсно замороження конфлікту. І, знову ж, знаючи це, на Заході ніхто на камеру не скаже, що а давайте посадимо Зеленського і Путіна за стіл переговорів. А будуть говорити від вікна Овертона, да,
що з одного боку там Медведєв, який каже, а давайте жахнемо всіх, там України не буде. Тут же ж папа підписується за нього, що каже, майте сміливість, здайтеся, да? Папа Римський. А на іншому боці там це програма Зеленського, він каже, там, що є указ, що там з Путіним перемовин не ведемо. Що ще щось. Тобто ми бачимо вилку, і хтось запропонує в цій вилці договоритися посерединки. Договоритися посерединки, але Путін завтра вже згоден буде, якщо посерединки, це буде посерединки Дніпра. Я впевнений, що Путін до виборів Сполучених Штатів війну не припинить. Тобто Барель со старта ну, просто не виходить у нього. Ну, тобто його аналіз не правдивий. Чому? Тому що Путін думає, що якщо він дотягне умовно, що виграє Трамп до інаугурації Трампа, на другий день там після інаугурації, ну там третя декада січня, і Трамп каже, все, Зеленському ні копійки, Україні ні копійки, все, Путін забирай. І Путін думає, що він тоді отримає більше. Але умовно на наступну весну треба очікувати, що обидва суспільства заморяться. Як російське, так і наше. У нас теж тенденція йде до того, що перемир'я за будь-яку ціну, уже цього хочуть ну, більше громадян України, ніж, скажімо, рік тому. От, таких буде більше ти і на Росіюшки. В будь-якому випадку, в будь-якої війни, будь-яке суспільство і армія, і навіть починаючи з армії, вони хочуть чого? Вони хочуть просто, щоб це все закінчився, цей дурдом. І люди, які вже 2 роки на війні, а їх хто ж більше, да? Вони хочуть, щоб цей ну, щоб це закінчилось будь-уже як там, як угодно. І тому очікування на перемир'я будуть зростати. Всі захочуть, щоб було перемир'я. Давайте просто перестанемо стріляти. Відведемо техніку, от, зведемо конфлікт. Путін навіть згодиться на те, щоб там якихось там вели, ну не з країн НАТО, а з якогось Бангладеша і з Парагвая, якихось гарячих хлопців, там лінія розмежування в голубих шаломах, тут же ж намалюється ж. ООН, скажуть, от, блакитні каски, і там все-все-все, і Росія на це погодиться. Погодиться тимчасово, ми ж розуміємо, для того, щоб відновити сили. От, Захід теж на це погодиться, тому що з одного боку істеблішмент буде шушукатися, що вони як ринок, можливо, Росії здобудуть назад, але будуть закуповувати менше. Ну, що Росія все одно економічно вже не підніметься. Ну, це довга розмова там стосовно економіки, тому що будьте впевнені, що війну мог би закінчити навіть не Трамп і Путін, а саудівський принц. Просто підняти видобуток нафти, нафта упала в ціні. Якщо нафта падає в ціні менше $38, це росіянам в убиток. От вони матимуть замість нафтодоларів, які складають і зараз в цьому році 25% всього бюджету Росіюшки. От, тобто за нафту фінансується вся війна, і їх просто уявити не буде. То ну все, Росія закінчиться. І ми отримуємо парадокс, коли Росія здувається, а вона може чи переможна закінчити цю війну, що мається на увазі переможна. Тобто оці території, які вона окупувала станом на зараз, залишити за собою. Тому що перемир'я – це фактично фіксація нового кордону. Ми знаємо, з перемир'ям живуть Північна і Південна Корея. З перемир'ям Японія не підписала мирну угоду з Росією, а ще перед цим з СССР. Шитакан і Туруп залишаються окуповані території. І все, якби перемир'я є, миру нема. І от таке можуть спіткати і нас. І до цього будуть приводити. І мало того, вже аргументи такі лунають. І от самі, знаєте, які аргументи? Я зараз скажу. Ой, похоже дуже на Лукашенка у мене вийшло, а я зараз покажу. Так от, тому що я на безпековій конференції на одній, коли піднімали питання, і, ну принаймні я похвалюсь, я казав, що там, типу, а у нас в Офісу Президента є взагалі якась стратегія? Окей, ми відбили Крим.
А у нас є в Крим, ну треба ж, не можуть же ж викладати дітям історію, ті, які викладали історію, путінську історію, ті вчителі. Да? Тобто ми повинні прислати там тисячі своїх вчителів історії, тисячі вчителів української мови, можливо там і по інших предметах, да? Хоча можливо там математику неважливо, там вже хто викладав, але принаймні мова, література, історія. У нас є ці... Як ми будемо себе поводити в деокупованому Донбасі? Наприклад, ми будемо вдовам виплачувати чи не будемо тих, хто сепаратистів, які загинули? Вони будуть щось? А їхні діти матимуть пілі? А ще щось матиме? А те? У нас немає жодних, навіть жодного бачення, як ми будемо інтегрувати ці території назад. Ну, нам простіше буде, звичайно, ті, що мріють ще повернутися до нас, це ну, північ Луганщини, умовно, Сєвєродонецьк, ну, хоча там вже руїни. Мається на увазі там Скадовськ, Маріуполь, Бердянськ, легко повернуться. А от Крим, а от сам Донецьк, сам Луганськ, Краснодон, як вони повернуться? Хто знає? Є стратегія? Нема. І про це зараз уже кажуть Зеленському. Володимир Олександрович, воно тобі треба. Воно ж тобі не треба. І мало того, що Зеленсько задумується перед цим, що якщо просто припинити вогонь, ну можна ж не припиняти надзвичайний стан і бути вічним. Ну, це нереально, пане Вікторе. Ну це такого ж не буде. Ну я впевнений, що вони на це не можуть піти просто тому, що є Захід і є бабки. Ну і є суспільство, язика, як тільки не буде воєнного стану. Я язика, що єдиний, хто може цього не допустити, це Захід. І тим більше, що вони це можуть регулювати через фінансові вливи в економіку України, я не тільки про інвестиції, а про прямі бюджетні якби вливи. Да? От, да, вони можуть поставити, але ж ми ж перед цим говорили, що Офіс Президента самозакоханий і ну, неадекватний. І вони якраз думають, що вони тут можуть переграти. Вони впевнені в цьому, що вони можуть переграти. Тобто ми з вами оцінюємо майбутні кроки Офісу Президента як людей адекватних, а якщо ні? Ну добре, ну неадекватних, я взагалі, чесно кажучи, в такі часи, що таке буде адекватним, що таке буде неадекватним. Але, ну дивіться, я не зовсім розумію, напевно, найважливіший момент. Окей, ну от навіть якщо уявити, що дійсно йдуть якісь таємні перемовини, окей, вони ще поки що не вийшли наружу, немає ніяких насправді ще ніяких рішень, просто хтось там намагається якось про щось домовитися, умовно кажучи. Навіть якщо, наприклад, умовно в Офісі Президента вирішують зробити ставку на заморозку конфлікту, а як вони збираються вигравати вибори? На темі того, що типу ми вас захистили країну, це ж не поразка, ми навпаки, ми змогли, ми відстояли. Ну трошки там 20% країни окуповано, але у нас завжди, от ми зараз і коні на переправі не міняють. Він не втік, він молодець, він красавчик, він залишився, він нікого іншого нема. Плюс, бачите, от ми не дали проклятим воєнним загнати, що там мільйон людей в цю скотобойку. Ми краще підготуємося, вступимо зараз, тільки якщо Зеленський, звісно, президент в ЄС і НАТО, і от тогда там і так по супостату дадим. От такий план, я так розумію, да? Ну, я би трошки єдине скоригував на те, що зараз, поки суспільна бажаність є на перемогу, на війну до переможного кінця, і таких зараз у нас в суспільстві ще 80%, які бачать перемогу. На словах, пане Вікторе, на словах. Давайте скажемо чесно, на словах. На словах, але чим далі, так тим буде менше таких, буде ставати більше тих, що хай буде мир за будь-яку ціну, навіть за рахунок втрати території. Таких людей ставатиме більше. І як тільки електоральна думка переміниться, тоді і осідлає. Тобто Зеленський патріот доти, поки всі патріоти. Якщо всі скажуть, давай мирись, Володимир Олександрович, він скаже, так я ж так і хотів. Ще з 19-го року, так? Це мімікрія Офісу Президента під бажання основної електоральної групи. Основна електоральна група Зеленського якраз та, яка сьогодні туди, сьогодні за договоритися посерединки, завтра, якщо наші наступають за шашлички в Москві, да, там типа будемо жарити на руїнах Кремля. От. І він мімікрує під цю групу. Чому у нас так погано з законом про мобілізацію? Чому? Тому що саме ця електоральна група, а вони через фокус групи це ж реально перевіряють. Тобто методика є перевірки. І ця
саме ця соціальна група, я теж проводив таку фокус-групу, ця соціальна група, ті, які голосували за Зеленського, ліж би поржать, вони за перемогу України, але коли вони з пультом наперевес возле телевізора стріляють, да? То ця електоральна група дуже-дуже не хоче спризиватися. І, відповідно, поки що вона не созріла. Але як тільки вона созріла за те, що там, хай миряться там, Маріуполь, Крим, на що воно здалося, аби тільки там, наступило перемир'я. Як тільки таких стане, не дай Бог, звичайно, більшість, то Зеленський мімікрує під цю групу. Але я тут обережний, але оптиміст. Всі щось думають, що посипемося ми. Та Росія сипеться так само. Їхнє суспільство, їхня армія заморюється завжди. Це аксіома. В будь-якій війні всі суспільства заморюються. Причому заморює їх не обстріли. Оце цементує. Там по Сумах вдарили позавчора. Сьогодні по Одесі у нас ненависть кріпчає. Заморюється армія в окопах, заморюється від несправедливості, якої і в Україні, і на Росії шки повно. Да? Заморюється від того, що кашевий Женя не воює, а когось мусять призвати. Да? От від цього заморюється, від корупції заморюється. І от заморюються обидва суспільства. І хто перший замориться, той програв. Але я думаю, що у наших солдат на мотивацію більше. У них немає такої мотивації, у нас за спиною Буча. У нас за спиною Гостомель, у нас сім'ї, жінки, діти, і ми знаємо, що з ними буде, якщо Орда прийде. А у них цієї мотивації нема. У них відсутня ця мотивація. У них є, мотивація гроші, і у нас є мотивація гроші для солдата. У них є мотивація, умовно, там солдатське братство, спина до спини, і спасаємося разом. І у нас така мотивація є. Навпаки, у нас побратимство сильніше, ніж дебільні російські армії, сильніше. От. У нас адекватніше трошки керівництво. Не зовсім і не завжди адекватне, але загалом адекватніше. Да? Із-за цього ж побратимства, відношення до солдата. Але на росіяшки, вони насправді ж знають, що ніхто не нужен нікому їхній Крим, що ми готові відгородитися від них і все, і 300 років їх не чіпать. Взагалі не бачить, вас нема. У нас за поребриком океан. Все. І ми комарів переб'ємо, щоб вам не бензя боїться, що комарі якісь приїдуть, там біологічні покусають. Ніхто вас не вкусить, сидіть на болотах, самі здихайте там. От у нас до них отаке відношення. І вони це глибоко переконані, вони в глибині душі знають, що вони тут як окупанти, як захватчики. От, і у них немає мотивації, що він стоїть тут і умирає під Авдіївкою за Калугою. У нього такої мотивації немає. Ну, дай Бог, пане Вікторе. Тому вони посипляться перші. Добре. І от якраз Путін думає, що вони не посипляться, а от я думаю, що вони можуть посипатись якраз в наступному березні. Дай Бог, пане Вікторе, я двома руками за у всі ці історії, я ж кажу. Ну і, напевно, дійсно робимо висновок, що насправді якогось усталеного чіткого плану ні в кого зараз в світі нема, і ми в дуже хиткій ситуації, тому треба дуже уважно слідкувати за діями і нашої влади, і за діями дуже різних інших акторів, тому що дійсно рухи є, а куди воно вийде, побачить тільки... Побачимо ми всі, друзі, і головний актор в цьому це Збройні Сили України, які треба підтримувати. Віктор Бобиренко, відомий український провідний український аналітик, публіцист, політехнолог, викладач. Дякую вам дуже за дуже цікаву аналітику. Побачимось, почуємось, друзі.